питание. Будем обсуждать какие-то там питания державных свят. Я трошки глибше копаю. Не просто користуючись тою ситуацією, яка зараз є. Вона вже є. Ми, люди, живемо в часі. У нас є таке питання, як було, таке питання, як буде, і таке, яке є. Класик сказав, що та, той народ не має майбутнього, який забуває своє минуле. Я не побачив на Донеччині сформованої субкультури за ці роки. У нас, наскільки мені не зраджує пам'ять, було зареєстровано 132 національності. Кожен приніс щось сюди. І це зрозуміло. У нас формувалося тут це суспільство. Хай 100, хай 60. Але це кожен щось приніс своє. Але тут не витворилася субкультура домінуюча. І то, що десь є матрьошки, а десь щось інше, я це сприймаю цілком закономірно. Бо цей, хто керував тим заходом, виріс на матрьошках. Нічого дивуватися. Але, якщо ми вже взяли курс на євроінтеграцію, то я, наприклад, бачачи Європу зсередини як представник католицької церкви і як представник Міжнародного благодійного фонду «Caritas», який має представництво в 164 країнах світу, я мушу сказати, що в Європі дуже пильно, деколи жорстко, влада оберігає своє. Іншими словами, вони свою культуру бережуть. Я знаю, з яким трепетом відносяться в Європі до кожного каменя, бо це і їхнє. Якщо на той камінь колись там сів якийсь рицар або якийсь вельможа, все, це камінь уже для них є чимось святим. Вони патріоти кожен своєї країни, хоча об'єдналися в Європейський так званий Союз. Але дивімося, яка є, наприклад, в Польщі. Девіз поляка, хто знає. Вони кажуть так. Моє ім'я поляк, фамілія католик. Тобто, все, там вкладено все. Вони чітко розуміють, хто вони, вони знають, на що вони орієнтуються. Незадовго до війни, в 10-му році, до мене приїхала представники однієї дуже патріотичної організації. Виключно для того, щоб зі мною мати якісь там певні, щоб я їх підтримав, там якісь вибори, там ще щось таке всяке. От ми будемо мітингувати, от ми будемо виводити людей, ми будемо щось робити в державі. Я запросив їх до себе на подвір'я, завів альтанку, там включив їм фонтан. Хто хоче відпочити, будь ласка, є гойдалка, все в квітах і так далі. Ми напоїли їх кавою, про щось говорили, потім питаю. Скажи, будь ласка, вам тут подобається в мене на подвір'ї? Так, дуже шикарно, дуже красиво. А я можу засвідчити, що на подвір'ї у мене, крім мене і жінки, чужа людина ні разу не шкрябнула граблями або не вдарила тяпкою. Ми посадилися в квітах, і ми це любимо. Це моя відповідь була проста. Хлопці і діти будуйте Україну. Там, де ти живеш, наведи порядок. Оце і є Європа. До Європи ніхто попередньо не прийшов, їх не навчив європейськості. Вони розпочинали від себе. Це і є європейський патріотизм. Любов до власної землі, любов до власних традицій. Любов до власного, того, що в них є, до історії. Чому я, людина з гір, з Карпат, до сих пір живу тут, в Донеччині, серед териконів? Вони їх близько не нагадують Карпат. Тому що я патріот своєї української землі. І де не живу, я завжди наводжу перший порядок.
вигрібаю, викошую, вирубую. Роблю, щоб цей кусочок, за яку я відповідальний землі моєї, був красивий і привабливий. То ж саме робить Європа. Але крім того, що вони це роблять, там не всі такі ж європейці. Повірте, там держава тримає європейськість на першому місці. В Європі такі шалені штрафи, що нам, українцям, деколи треба працювати 10 літ, аби заплатити один штраф за неприбрану територію. Це є інший бік Європи. Чому в німців не крадуть? А то недавно їм рубали руку за крадіжку. Це відложилося з покоління в покоління в голови людей. Я ні в якому разі не підтримую, що цього не зробив хтось цього нацистів. А мені здається, в 30-х роках був наказ за безбілетний, безквитковий проїзд. Це було. Був розстріл. Скількох розстріляли? Чотирьох. По сьогоднішній день старші німці беруть два квитки. Один в одну кишеню, другий в другу. Чому? Бо вони європейці. Але в них залишилося, що так робити не можна. Якщо один загублю, в мене буде другий квиток, і він не стільки багато коштує. Це санкції. Так, санкції, можливо, деколи не демократичні супроти своїх громадян. Чому не бастують? Вони розуміють, що так треба жити. Що їм так комфортно жити. Я слухав всіх представників. Ми не можемо когось звільнити, не треба нікого звільняти. Треба заставити працювати. І все. Є державна програма. Апостол Павло був такі слова сказав. Влада для того меч носить, щоб карати зухвальців. Не злочинців, а зухвальців. Хто посягає на загальне добро. Це зухвала людина, яка кидає виклик суспільству. І для того є влада. У мене на сьогоднішній день в фонді працює 63 людей. 62, я 63, але я починаю з себе. У мене дисципліна. Жорстка. Направду кажу? І кожен чітко розуміє, що він повинен зробити. Переконання його, я дійсно в душу не залізу. Але є мета, я шукаю засоби як менеджер, як директор. Людям залишається лише цю мету втілювати. Це загальна програма Caritas. Приїжджають досить часто з Європи. Моніторингові комісії різні, бо тут великі гроші через фонд, самі сюди. І для них це норма, коли вони кажуть, отче, ви не скажете, скільки за минулий тиждень ви допомогли переселенцям? Я кажу, не скажу, бо це не мої ліни. У мене для того є людина відповідальна. Я кличу цю людину і кажу, відповіжте на це питання. Я директор, і моя справа є загальне керівництво моїм підрозділом. Але кожен розуміє чітко, хто що повинен робити. Люди, це є Європа. Коли кожен розуміє свої задачі і їх виконує, не справляється якимось чином, його звільняють. Шукають іншу людину, яка буде працювати. Або саботує. Ніхто ні з ким не возиться. Тільки може в нас бути імітація всього. Імітація суду, імітація звільнень, імітація прийомів на роботу. Власне, розпочинати треба з низів. І себе, ми саме нижча ланка, хоч обласна. Я зараз теж силою обставин став ніби як чиновником обласної ланки, бо я по церкві зараз лишився старшим на Донеччині. Так і з себе. І коли була потреба сьогодні бути, привітати дівчат моїх у 83-й аеромобільній бригаді, де я служу капеланом, я встав в 5, поїхав, привітав,
і ще встиг сюди, і дасть Бог іще на пару мероприємств встигну. І люди мої бачать, є робота, щось робиться і підтягується. Багато по пункту я прописував, міг би дещо стати зупинятися, але, наприклад, чому не можна дійсно запроваджувати через школи якісь заходи? Минулого року, по осені, я запропонував зробити Святого Миколая. Були представники з Бахмута, тоді ще Артемівська, були з Костянтинівки, були з Красноармійська. Ми провели цей гала-концерт, вже такий зібраний з усіх шкіл, я не очікував. Ні в Львові, ні в Києві таких заходів я не бачив. Щоб був такий рівень проведення тих заходів у нас в Краматорську. Приїхали колективи, звичайні діти, але я відпочив душею. Надіюся, що святий покровитель Миколай також. І тому залучати дітей дійсно треба, і це починати з шкіл. Вони потім підростуть. Там вже звати, як я чув таке слово, брат, це вже, не знаю, чим треба можна, може пенсію 8 разів більше, ніхто не надумав. Але от якраз запроваджувати, то легше тихо, та будь ласка, в школу запустити тихенько і так далі. Це все треба робити через коліно, тим більше культуру. Ніколи не побудуємо, щоб зламати. Однозначно. Треба, щоб була ціль, мета була чітка і чітка позиція. Все, потрошку. Знову таки, ми завжди чомусь розказуємо, що нам зле. Там погано, десь там погано. Я скажу, я бачу один позитив навколо. І позитиву більше. Саме це нам втюхали в голову століттями, що ми самі не можемо, що треба, щоб над нами хтось стояв. І так сталося, що ми десь кидаємося в краєвище. Не можна. У нас є серйозний потенціал. Більше героїзувати культуру, більше героїзувати освіту і взагалі наш Донбас. Розказувати про те, що є, здобутки. Хай там будуть які ці здобутки невеличкі. Хай буде той концерт невеличкий. Але його треба показувати і пропихувати. Є методи. Як вплинути на ці газети, як вплинути на тих представників влади місцевої. І теж таке, це має бути ціле спрямовано. Все для того, щоб підтягувати і показувати, що ми можемо давати самі собі раду. Були різні питання, наприклад, там, що переселенці не хочуть йти на роботу. Я з вами згоден. Зарплата в фонді в рази більша, ніж державного службовця. В рази. Коли приходиться набирати персонал, до мене прийдуть спеціалісти з дипломом тракториста, слюсара, верстатника або сварщика. Чудо. 2 місяці я не міг знайти психологів, яких у нас готовлять тут і в Слов'янську. І навіть зарплата 8-10 тисяч – це чистими, як вони влаштовували з переселенців. Ви кажете за 1300. Ну, я ж кажу, не хочу. Так. Тут ми мусимо створити зону повищеного комфорту. І це для того всі повинні працювати. Саме зону повищеного комфорту. Радянська пропаганда, цілі в неї були якісь такі. А методи? Треба було би дещо брати в них. Халина, у нас все добре, там той намолотив, там той ця надоїла, там то, в нас все добре, у нас всього достатньо. Ну, ми так вірили, поки не заходили до магазину. Дещо треба брати. Тож у нас маса і всього. Ніколи не візьмемо. Якщо на рівні не тільки міста, хай навіть я буду брати область, область так, тимчасово, в Краматорську, обласна база. Коли на рівні міста чиновники не знають, де розміщений фонд, який щомісяця коло 5 мільйонів гривень, отаку суму надає допомогу. А я по сусідству, через дорогу, через площу.
А що в нас таке є? Це є інформованість. Що говорити про просту людину, коли люди мали би бути зацікавлені, мали би про той фонд розказувати дещо, а треба було б сказати, є такі люди, що зробити? Знову таки, давайте, ну так, зразу було так, там матрьошки, там то, там все. Але я сьогодні на круглому столі я почув такі слова, як губернатор, мер. У мене запитання, а в нас губернія? У нас мерія чи міська рада? Голова. Голова обласної, цивільно-військової адміністрації. І це кілька років. Повірте, ще в році 8-му такого питання губернатору в нас не було в лексиконі. Десь 10-му року. І воно так перейшло плавно, ми на це не звертаємо увагу. Чи це не підготовка до анексії? Так. Але 2 роки нема. Губернатор лишився. Які прості речі, розумієш? А що стосується День пам'яті Шевченка? Ви знаєте, церква тільки трьом святкує день народження. Це Ісусу Христу, Його Пресвятій Матері і Івану Хрестителю. А всі решта святкує День смерті. Бо саме в той день людина йде до неба. Вмирає для життя цього і народжується до неба. Так що, я думаю, що це не має бути якоюсь панацеєю для того, щоб ми... Ну, так виходить, дякую, у нас таке трапляється. О. І я надіюся, що теж буду колись святим. Безперечно, що про мій день народження забуде. А через пару десятків років буде тільки тоді, коли прославив Бога своєю смертю. Що не запитання? Я так забагато взяв часу, але трошки емоційно, бо це мені ж це мене болить, знаєте. Таке питання культури і так далі. Якщо є якісь запитання, будь ласка.